Всім привіт! Я в Брюховичах, маю в продаж однокімнатну квартиру. Давайте я вам покажу. Це в нас комплекс ЖК «Грінвуд», другий. Ці секції вже здані в експлуатацію. Квартира продається з ремонтом по переуступці. Дуже красивий комплекс європейський, такий сучасний. Квартира площею 44,4 метри квадратних. Йдемо, я вам покажу цю квартиру. Вже люди живуть, багато де вже заселилися. Ліфт працює. Привіт. Третій поверх. Поїхали. Так, я зараз на третьому поверсі. Показую вам однокімнатну квартиру. Площею 44,4 метра квадратних. Така велика у нас шафа з дзеркалом. Глибока досить. Санвузол має електричний підігрів підлоги. Є правильна машинка з сушкою. Дуже зручно. Фірма LG. Дзеркало велике. Є інверторний кондиціонер, який буде вам дути як тепло, так і холодно. Кухня. Дуже красиво, сучасно. Холодильник вірху, все новеньке. Квартира тільки після ремонту. Електродуховка, мікрохвильовка, теж фірма Whirlpool. Судомийна машина Whirlpool 45-очка. Електроварильна поверхня фірма Gorenia. Острівочок. Покажу вам вигляд з вікна, з балкону. Це після майстрів зараз заберуть. Там у нас далі спортивний майданчик. Ось такий вид з вікна. Так, йдемо далі. Все в красивих таких тонах. Спальня з величезним панорамним вікном донизу. Спальня з шафою. Загальна площа квартири 44,4 метри квадратних. Ціна буде у вас в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, я з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!